Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. У всіх районах Тернопільщини вшанують загиблих учасників Революції Гідності. Більше про це розповість заступник начальника управління культури облдержадміністрації Світлана Байталюк. О 10-й годині відкриється велика виставка-експозиція у нашому обласному краєзнавчому музеї. Кінофільми, передані фірмою «КіноДністер», будуть демонструватися по всіх районах області. Це і документальні, і художні фільми, які відображають етапи державотворення України, а також найтрагічніші моменти Майдану 2014 року. Однозначно, таким знаковим заходом є Академія з вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, яка розпочнеться об 11-й годині з демонстрування документальних матеріалів на LED-екрані, а згодом це перейде у велике вшанування. Це відбудеться біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні на Євромайдані. Традиційною є, звичайно, вистава Мазепа, яка в ці дні демонструється, є в репертуарі, в постановках нашого обласного академічного драматичного театру. І такі заходи в місцевих будинках культури, в центрах культури і дозвілля. День Героїв Небесної Сотні 20 лютого відзначають з 2015 року. Вшановують учасників Революції Гідності та пам'ять Героїв Небесної Сотні. Цього дня 2014 року на вулиці Інститутській у Києві силові підрозділи розстрілювали протестувальників, які виступили проти відмови керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. За день загинуло близько 100 людей, яких назвали Небесною Сотнею. У Небесній Сотні шестеро героїв з Тернопільщини. Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Назарій Войтович. Про Назара Войтовича ми розповімо вам у наступному матеріалі. Він був одним із наймолодших, які загинули на Майдані. Назарію Войтовичу в лютому 2014-го було 17 років. Наші кореспонденти побували у рідному селі Назарія, Травневому з Баразького району. Там відвідали його домівку, школу, у якій він навчався, поспілкувалися із батьком Юрієм Войтовичем. Київ, вулиця Інститутська, 20 лютого 2014 року. Під обстріли потрапили мітингувальники з Євромайдану. Люди гинули від пострілів снайперів. На першому поверсі готелю «Україна» облаштували госпіталь для поранених та вбитих. За цілий день 20 лютого було 47 загиблих. Тоді не стало 17-річного Назарія Войтовича. Це кімната Назарка. З того часу, як він загинув, так воно все і сталося. Просто деякі там його грамоти повісили. І ті речі, які він навчався, там сумка, тубус, картини, такі малюночки, зошити, книжки з коледжу, які він ми привезли сюди і уставили все. Юрій, батько Назарія, розповідає, пройшло 5 років, а у кімнату, де жив син, йому досі важко заходити. Був комп'ютер, я шукав, де те місце ще якраз, коли він загинув, то по комп'ютері шукав, коли вже знайшов, то вже старався так. Трошки спокійніше тут так, не заходити так, щоб воно спокійно тут було. У Травневській школі, де вчився Назарій, у 2015-му відкрили музей пам'яті героя. Тут його картини, фотографії, також атрибути з Київського майдану. Ніколи не підозрювали, що ключовим питанням, яке було приурочене створення музею, це є призначення вже документального засвідчення. Школа має назву імені героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. До нас приходили до школи багато друзів, багато товаришів Назарія. Та й він наш прекрасний учень, якого всі дуже добре знаємо, який всі дуже добре пам'ятаємо, як прекрасну, гарну, світлу особистість. Створювали музей батько Назарія, також друзі, родичі і працівники школи. Особливі дні. З самих перших хвилин, як тільки сталася ця трагедія, ми вже були настроєні на те, що наша школа буде носити його ім'я. Адже це геройський поступок, це геройський вчинок. І надзвичайно потужний такий духовний знак. Це мистецька резиденція імені Назарія Войтовича. Батько Юрій ініціював такий проект, щоб зберегти пам'ять про сина. Каже, Назарій був творчою особистістю, малював і писав вірші.
Резиденція створена для того, щоб приїжджали сюди місці, вони ділилися своїми роботами, своїми думками, і потім роз'їжджалися і доносили по всій Україні. В цьому приміщенні ми маємо майстерню по тканині. Тут маємо такий офшорний станок, можна печатати просто на... Вирізається на лінолеуму гравюра і перекручується, маслиться фарбою і перекручується. Ми маємо графіку таку. Ми маємо тут гончарний круг, який працює, і маємо муфільну піч, який випалюємо з глини. Вона підключена, все зроблено в робочому стані. Батько приходить на могилу сина майже щодня. Гроші на триметровий пам'ятник герої збирали люди зі всієї України. Каже, іноді йому здається, що Назарій серед нас. Мені здається, що він десь тут ще є. Може, він тут приходить, може, він тут і живе собі. Сьогодні через проведення ремонтних робіт на Тернопільщині не буде електропостачання в окремих населених пунктах. У Бережанському районі у селах Куряни, Тростянець, Гиновичі з 10 до 16 години та у селі Вербівка з 10 до 17 години. У Бучицькому районі в селах Доброполе і Соколів з 9 до 16 години, у Збаразькому районі в селах Гнедава та Романове з 9 до 17 та у селі Білоголове з 10 до 17. У Козівському районі в селах Золочівка, Вимислівка, Будилів та на хуторі Заберезки з 10 до 17 години, у Кременецькому районі у селах Хотівка, Старий Кокорів, Крутнів з 10 до 16 години, у Лановецькому районі в селі Верещаки з 9 до 17 години, у Монастириському районі в селах Лука та Діброва з 9 до 17, у Підволочиському районі у селах Лозівка і Медин з 9 до 16 години, у Підгаєцькому районі в селі Старе Місто з 9 до 17 години, у Теребовлянському районі у селах Різдвяни та Бенева з 9 до 17 та у селі Ладичин з 9 до 16 години. У Тернопільському районі світла не буде у селі Настасів з 9.30 до 12 та у селах Миролюбівка та Лучка з 14 до 15 години. У Чортківському районі в селі Сосолівка з 8 до 17 години, у селі Переходи з 9 до 16.30 та у Давидківцях та Тарнавці з 9 до 17 години. У Шумському районі у селах Бірки, Ходаки і Шумбар з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.